Доброго ранку! На телеканалі «ЮА Житомир» випуск новин. У студії Олена Ваховська. Вітаю! Лілія Кушнір, учениця 11 класу Житомирської міської школи номер 5, отримала диплом другого ступеню на заключному четвертому етапі Всеукраїнської учнівської олімпіади з екології. Про це нам розповіла директорка школи номер 5 Жанна Кононенко, вчителька хімії та біології, яка готувала переможницю до олімпіади. Нагадаємо, всеукраїнський етап олімпіади з екології відбувався з 11 по 15 березня у місті Кременець Тернопільської області. Олімпіада проходить не зовсім так, як інші олімпіади. Тут іде написання контрольної роботи і захист екологічних проєктів. 11 клас представляли по Україні 45 учасників. Нашу область представляло двоє учасників 11 класу. І учениця 5-ї школи Кушнір Лілія отримала диплом другого ступеня. Тема комахи ентомофаги в осередках розмноження короїдів в Житомирському поліссі та можливість їх використання для біологічного захисту лісу. Що ось це призове місце дає їй надалі при вступі в вузи? Ну, так як вона випускниця 11 класу, то, отримавши диплом другого ступеня на олімпіаді, вона має додаткових 10 балів для вступу в будь-який вуз України. Про участь Лілії Кушнір в олімпіаді дивіться у вечірніх випусках новин. Жителі будинку номер 16 по вулиці Вільський шлях розповіли, що будівництво багатоповерхівки на сусідній земельній ділянці загрожує їх будинку руйнуванням. Про це нам розповіла мешканка будинку Юлія Журавченко. Нагадаємо, будівництво розпочали представники товариства з обмеженою відповідальністю «Артхаус Житомир». Це земельна ділянка, на якій розпочато будівництво. Претензія всіх моїх сусідів. У нас ось дом одноповерховий, будинок старенький. Стройка в нас почалась, ми нічого не маємо проти цього строїтельства. Нехай люди строять, нехай люди купують житло і хай живуть. Но вони привезли свої бої. У нас дуже содрогається будинок. І ми всі переживаємо. Зараз є свої бої, які вдавлюють землю. І все остальне, і це можна зробити якось. У мене, наприклад, у моїй тумбочці стояла стопочка посуди. Коли почалося це все, я стояла біля газової плити. Ця посуда просто тако з'їхала вся на підлогу. Картина впала, вазони трусяться, скачуть вазони, потихоньку треба поправляти їх. От невістка поклала дитину спати. І теж отако все дребежить, диван підскакає. На старий дом цей ми переживаємо, щоб воно не рухнуло. На даній земельній ділянці, згідно повідомлення про початок виконання підготовчих робіт, проводяться підготовчі будівельні роботи. Згідно з повідомлення, яке зареєстровано управлінням ДАБІ в місті Житомирі. На даний час виникли питання в сусідів стосовно шуму і ймовірних тріщин. На те, що ми їм пропонуємо, якщо з нашої вини буде здійснено якісь негативні наслідки в їхніх будівлях, ми їх компенсуємо і на то готові надати гарантійні листи. Однак для того, щоб визначити ступінь тріщин, уламків, збитків, які можуть бути, ми пропонуємо то все зафіксувати згідно акта і поставити контрольні мітки, яке воно є станом на сьогодні або на завтра на ранок. І якщо в результаті нашої діяльності буде погіршений стан, ми зобов'язуємося все компенсувати. Однак хотів додати, будівництво в нас здійснюється на підставі дозвільних документів, є законне, чинне. І на завершення інформація від синоптиків. Вдень у Житомирі та області буде хмарна погода. Опадів не прогнозують. Вітер північно-західний від 1 до 3 метрів за секунду. Температура повітря від 6 до 10 градусів тепла. Зараз у Житомирі 6 градусів вище нуля. З вами була Олена Ваховська. Побачимось за півгодини.